Вітаю, шановних краян! В ефірі програма «Слобожанщина. Слово». Сьогодні тут, в студії «Коліс ТВ», поруч зі мною голова Творчої асоціації літераторів «Слобожанщини», лауреат літературних премій імені Олександра Олеся, Василя Мисика та Михайла Чабанівського В'ячеслав Романовський. Я хочу розпочати, В'ячеславе Євгеновичу, з вашої нової, найсвіжішої книжки, 17-ї за ліком. Називається вона «Бо я українець», і віршем звідси я хочу розпочати передачу. «Життям заряджена земля, і навіть тлін майбутнє має. Зеленим вибуха розмаєм, годує світ із веселя. Життям заряджена земля, і навіть тлін майбутнє має. Зеленим вибуха розмаєм, годує світ із веселя. Життям заряджена земля. І ти не гнівайся на долю, що все скінчене має край. Безсмертя в дітях обирай. У цьому мудрість, не сваволя. Отож, не гнівайся на долю, а крок продовжиться, повір. Але в новій ході, стрімкішій, він, певно, стане дещо іншим. Та з ним шляхи до зір, до зір. Твій крок продовжиться, повір. От такий оптимістичний вірш, В'ячеславе Євгеновичу, з вашої нової книжки. А цього року була ще одна книжка, да? Так. Де зібрана вся лірика ваша, так? «Вино бузкового розливу». Ви можете щось почитати саме з цієї книжки? У мене дійсно вийшло цього року дві книги. Одна вийшла навесні, у травневі дні, коли цвів бузок, коли оця була прекрасна пора. От так і книга називається «Вино бузкового розливу». А друга книга «Бо я українець» – це книга вибраної лірики, але громадянської. Ось тут це громадянська лірика. А це лірика, лірика інтимна і пейзажна. Звісно, я хотів би прочитати «Гостинне місто», «У саду готель», «І зустріч», «І забави молодечі», «Вино бузкове», «У травневий вечір», «Пили удвох під солов'їну трель», «І я обняв тоді тебе за плечі». Напнулось ніжно зоряне шатро, цнотливо пахли твої довгі коси, і все довкіл дзвінке, многоголосе осяяло і душу, і нутро, і забриніло, як у травах роси. О, те вино, ефірне і хмільне, кущів бузкових, збудженого цвіту, залишило цілунком спраглу міту, і радо вознесло тебе і мене із наших весен у майбутнє літо. Ось вірші, звісно, тут підібрані вірші про весну, про любов, ну те, що вічне. А вічне, звісно, без любові немає життя, немає продовження у нас. От, до речі, в тому вірші, який ви прочитали, «Життям заряджена земля», теж говориться про життя, про любов, про те, що тримає нас на цьому білому світі. І, звісно, вірші присвячені, інтимні вірші, присвячені коханню. Ти сьогодні така вродлива, особлива така сьогодні, захмеліла розквітла слива, і відкрились дива городні, наче їх освіжила злива. Як же сонячно біля тебе, як же радісно із тобою, вітречка, духмяний лепет, захвилює нас під вербою, і відчуємо спраглий трепет. Це весна. Це травневі гони, це натхнення душі і тіла, і любові вразливі дзвони знов із юності прилетіли на кульбабові полігони, де сьогодні царює врода, щедра, щира, осяйна, рідна. Мить продовжуйся, насолода осягати тебе погідна, несподівана нагорода. Ну, ще б я хотів би на цю тему прочитати вірші, звісно, майже вся книга, вона приурочена, присвячена жінці, коханню, от оцій травневій прекрасній порі. От погляду твого сп'янілий, от погляду твого сліпий, щасливий і забронзовілий, іду і сильний, і слабий.
то магія стрімка блакиті, що із очей твоїх навстріч весняним повівом рокити сколошкала і день, і ніч, щоб в осонценій нірвані чи в купелі солодких снів відчув довкіл цвіти незнані, буском травневим завеснів, крізь осуд, ойкання і репет, як злеті першому пташа, несла бажання, сумнів, трепет, до тебе радісна душа. Ну, ось такий вірш, який, так би мовити, уявився мені на тлі туману. Ви знаєте, що туман і весною, і восени, от справді, і от у ньому є щось таке казкове. І от що я побачив у ньому? У цім тумані, що звива кубло, лице, чим схоже на Арнеллу муті, як промінець зринає в каламуті, і тане знову, наче й не було прохожою у трепетній осмуті. І вже не знать, у сні чи наяву, та сподіваюсь, що зустріну знову в житті моєму радісну обнову, бо тільки нею сонячно живу. І лиш до неї молитовне слово, любов і хміль невидимо тече, але бентежить і вражає зримо, як блискавка з небесного обриву, від чого серцю тісно і гаряче, охопленого неземним поривом. Не вірив досі, що буває так. Зустрів і одразу зрозумів – це доля. Тверезий сумнів, крутий парасолю та почуттів стрімких, неспинний танк, усе змина і тішиться сваволя. У цім тумані, що тебе украв, у цім тумані, де тебе угледів, немов фантом, ота незнана леді, вігнавши в душу зашпору бурав, лиш мрія у туманному портреті. Ви знаєте, мені особливо подобаються тумани над водою. От на вашому заоскіллі, мабуть, вони особливо красиві. Це точно. І взагалі туман, у ньому щось таке зачароване, зачекловане, щось таке виникає. І настільки от для поетичної душі це справді. І тому поети часто зверталися цієї теми. Пам'ятаєте, у Василя Діденка є пісня, вірш, який став піснею на долині туман упав, мак червоний в росі». Пам'ятаєте цю пісню? А у піснях про туман скільки, за туманом нічого не видно. Взагалі-то про туман. І в мене от в цій книзі, до речі, от «Вино бузкового розливу», є один із розділів, от, який називається «Де туманець над рікою». От я хотів би із цього розділу прочитати деякі вірші, якщо ви дозволите. Да, будь ласка. «Де туманець над рікою і дорога степова, з кормовкою гулкою трактор тишу напува і зника за осокою. Вечір синю обніма, сіножать у лузі, поле стихле, стомлено дріма, потемнішала то поля і зоря зійшла німа. Відчайдушні барви осені неймовірної краси вміють диво заворожена тихим сяйвом воскресить і навіяти щось лагідне, розбудити теплий щем. Завмираю в лісі ягіднім під зарошеним кущем і у невимовнім захваті, карбувавши щедро мить, встиг і ойкнути, і ахнути, диво засвіти летить. І от справді зараз та пора, осіння пора, коли оце диво, коли оці золоті листочки, вони летять у засвіти, летять у своє безсмертя. В осінніх днях задумлива печаль, в осінніх днях остигле тане літо, і я ще біля милого плеча тобою не зумів переболіти. Жовтавий килим от дощу прочах, і вітерець кружляє листя світле, а таїна гніздиться у очах таких принадних і таких привітних. Ти жінка, а характером дівча. І осінні дні з тобою не потьмарні, осяйна липа
золота свеча дарує нам несу надії гарні. Скажіть, а ви в своєму заоскіллі давно бували? В рідному краї, Барнаборовій, там, Піски-Храбківські? Давненько, чесно кажучи, давненько, але от душа, вона, звісно, вона живе отими днями, живе отим минулим. Бо справді, якщо говорити про те, що у людини живе і чим вона от, надихається щоразу, це тим, що було колись. Оце в дитинстві, все закладається в дитинстві. От і звісно, те, що я там бачу, що я пережив, і те рідне село, хоча я народився на Донеччині, от, але потім ми приїхали у мамине село, у Піскарадьківське, що от на Борівщині тут, у Харківській області, і там біля Оскала, біля цієї річки, там от цікаво, і степ зустрічається, і там є і ліс, і піски, тобто отака причудова краса. І звісно, все це не могло не лягти потім у мої вірші. І, мабуть, от в цій книжці вашого зібраного ви не могли не включити вірші, в тому числі, про своє заоскілля. Звісно, звісно. От «Боя України», звісно, книжка, про яку мені хотілося б кілька слів сказати. Сьогодні такий час, що треба стверджувати, хто ми є на цій землі. Чого ми прагнемо? Ми українці, це наша земля, рідна земля. Ми її любимо, ми її шануємо, ми нею дорожимо. Вона для нас найдорожча. І тому, звісно, про неї наші кращі слова, про неї і вірші, які я написав. Ну от, один із них є, ну от, допустимо, такий. У ріднім селі, у зеленій світлиці, у досвіта стежка біжить до криниці, а вже на ливаді від блиску коси в Отаві дзвенять горошинки роси, і пахне, як пахне повітря суницями. А ранок наповниться радістю звуків, гулка череда попрямує на луки, полільниць пісні поведуть на буряк, крильми закружляє старезний вітряк, а діти закваплються в клас до науки. Здається, ми просто не знали утоми у ріднім селі, у цім батьківськім домі. Хоч клопіт не був почасти до вподоби, на грядці, у полі, біля худоби, що вчили нас жити, збагнули потом. На пашу сонечко веду, і ранок наче у меду цвіте і пахне конюшина. Пістрявий килим ліг до ніг, і радісно дзумить моріг, дурманить голову шипшина. Бадьора свіжість од ріки, за лугом поле, буряки. І мама там, і тітка Зіна, хоч ми з братом ще малі, в руках і вила, і граблі, ворушимо в покосах сіно. Як спека викупа в поту, то ми до річки, на плоту побавимось, у глиб пірнаєм. Коли б я міг цю мить спинить, але невтримна, вже бренить, і що за нею, знаю, знаю. А Оскіл така стрімка річка, ви знаєте, я колись перепливав, іначе метрів 10 всього того осколу, а переплисти прямо так і не зміг, мене знесло течією десь метрів на 10. Ви знаєте, справді так, от я пам'ятаю оту річку, про яку ви згадуєте, це було дуже давно, це було десь середині 50-х років, бо потім її перекрили, перегородили і стало Червоноскільське водосховище. От в селі Червоний Оскіл, колишній Царе Борисів, от там її перегородили, і от оце наше старе село Піскарадьківське перенесли в степ. І от, а там справді, а та маленька та річка, про яку ви говорили, там надзвичайно стрімка була течія. Я пригадую, батько мене на човні колись там катав, возив, і я страшенно боявся, бо і течія несла, і він настільки хитався. Пам'ятаю, а зараз це справді така широка, на кілька кілометрів от ріка, це водосховище. Ви знаєте, от про село, про рідний край, мені часто хочеться про це писати і говорити. От завжди повертаюся туди, от ви сказали, чи я часто буваю. Ну от такий вірш про село. Із-за горба сяйнуло ставка грайливе скло. Ось воно, у Виболку, матусине село.
розбудувалось, виросло. Без мене як жило? Не путівцем, не стежкою, прямцем на сінажать. Чи сам я повертаюся, чи то літа спішать до хати з білим околом за ясневу гать. Вже розступилась вулиця, і килимом спориш. Оце б гайнуть по вигану, як з колесом колись. А то йдеш і квапишся, а все немов стоїш. От справді, коли ти хочеш, от спішиш до рідного, до рідної домівки, до рідного порога. Взагалі-то про рідне село, про рідну Харківщину, про Україну. Багато написано віршів, як звісно, як у кожного поета, українського поета. От я колись написав такий вірш, що він давно був опублікований, в першій книжці своїй «Одна така земля». І вірш так і називається «Вона в мене одна». Вже тому, що корінням од віку, між ланів молодих, між веселого плескоту рік, тут у будь-якій хаті знаходжу привіт і домівку, хоч коли б не вернувся з нелегких і далеких доріг. Вона в мене така, як матуся, і строга, і ніжна. Все життя йду до неї, а з нею у завтрашній день в ньому стільки для щастя, роботи, любові і пісні, в ньому стільки для мене і всіх небайдужих людей. Хай на плечі мої наляга у звичайна втома, хай гостюють удачі, а з ними турботи й жалі. Нема краще нічого, як себе почувати удома, свою пісню вести з однієї такої землі. Ну і ще, оскільки ми говоримо про рідний край, про рідне село, я не міг би не згадати і вірш, присвячений райцентру Боровій, от Любій Боровій, де куди ми ще школярами приїздили на різні там змагання, на різні там, я знаю, виступали, співали там на сцені районного будинку культури. Тобто, ну ми Борову любили, і Борова тоді була, ну, зовсім іншим, село. Ніж яким вона стала пізніше. От я, коли приїхав пізніше, от я написав про це і вірш. Лісосмуга, мов крута брава, а шосейка піснею лункою, ген за хвойним бором борова у степу за сколом рікою. Не село вже, та й не місто ще, мій райцентр столиці днів юначі. Десь там ласкавка під дощем провожа мене і чомусь плаче. З лісу є лід, автобус, верена, пропливають обриси новітні. Як змінилась рідна сторона, тільки люди все такі ж привітні, щезли з вулиць курява і курай, стелиться під ноги асфальтівка, зустрічає радо мамин край, наче мила, незабутня дівка. Скажіть, а вам сняться ще сни, щоб були після радості, як ви йдете на річку? Ну, буває. Ну, а вже ж, ну хіба ж без цього можна? Звісно, звісно. Бо село – це основа, це от наше коріння там. От я такий вірш назвав – коріння родове. Так, основа – село. Звідси праця щоденна і хліб, і кринична вода, і причастя від степу чи лісу. Тут і простір широкий, його ще ніхто не загріб. Всі немов на долоні – трудяга і ледар гульвіса. Так, основа – село, де гостинність, іде доброта, в кожній хаті живуть, як неприспані, совість і шана. Тут із двору калина і пишний квітник привіта, а увечері пісня обніме, неначе кохана. Так, основа село, та довкола частіше пустирі, навіть назви зникають, як свідки лише кладовища, та ще пам'ять, яку не стирають сільські трударі. Бо про рідне село, книгу книг, родове коренище. Ну, а потім ви переїхали у Харків, навчались в університеті. А вже ж. Ну, от, а потім журналістська робота, майже 30 років чи більше 30? Більше, 35 років. 35 років журналістської роботи. Так. Скажіть, будь ласка, а от харківські сценки у цій книзі є якісь? Будь ласка. От Харків, ви знаєте, що Харків, кожен,
кожного дня, кожного року, кожного дня він змінюється. Він стає все гарнішим, все привабливішим. Але ми любимо і той старий Харків, і новий, який з'являється сьогодні. І от на одному з будинків Харкова, ви знаєте, з'явилася така скульптура, скрипаль на даху. І от я знаю одного прекрасного скрипаля Василя Дмитренка, заслуженого артиста України, от причудовий скрипаль. І от я присвятив йому цей вірш «Харків, скрипаль на даху». Та й кажу, що з нього писався, робився ота скульптура, яка от справді от знайшла своє місце на даху. А на даху скрипаль, що задушевне грає, і міняться світи, добріше все довкіл, забруднена земля, тепер здається рай, іначе не було згорьованих років. А скрипка не змовка, натхненням оповита, і музика пливе, і огортає нас, ховається під стіл початок ковита, обійми розніма, нескорений парнас. Преславний скрипалю, в твоїм полоні місто притишено зітха, захоплено бренить, і капелюх знімає день перед солістом, що нам подарував оцю чудовну мить. От про нього. Але взагалі-то Харків – це і праця. І от така мініатюра про працю. Я вважаю, що ті люди щасливі, які знайшли себе у праці, у яких улюблена праця, от вони в праці відчувають музику, музику роботи. Ось такий вірш називається «Музика роботи». Стихає музика роботи і запливає в душу тиш, та з понеділка до суботи знов нею радісно тремтиш. Ця насолода незбагненна, і щастя кращого нема, коли крилато і натхненно і живить нас, і підійма. Ви, В'ячеслав Євгенович, справжній співак нашого краю. Тобто ви в поезіях своїх оспівуєте так гарно і так яскраво наш край. Щасти вам у цьому ще і ще нових книжок, і, мабуть, задуми вже є. А вже ж. А вже ж? Да, вже ж. Цього року щось вийде ще? Ні, дві книги – це занадто багато. Це рідко, коли таке видається, таке щастя. Але ось ця книга «Бая українець», от вийшла вона у видавництві «Майдан», видається вона за сприяння та фінансової підтримки Харківської міської ради, от за що ми дуже вдячні їм, що от нас підтримують, от письменників. Звісно, не так часто, як би того хотілося. Невеличким, дуже невеличким накладом вийшла ця книга, але приємно, що нам допомагають видані. От бачите, вам сподобалося, що видали за свій кошт міська рада, а думаю, що книжка їм сподобається, і вони знайдуть ще і ще гроші на видання нові. Ну, не тільки вашої праці, але й інших письменників Харківщини. Дай Боже. Щасти вам, нових вам творчих злетів. Спасибі, спасибі. Це була програма «Слобожанщина. Слово», в якій ми зустрічалися з членом Національної спілки письменників України В'ячеславом Романовським.